Мене звати Мус, я буду підходити до людей на вулиці і ставити їм просте, як на мене, питання. Перший, хто на нього відповість, матиме змогу виграти 1000 гривень, відповівши ще на 5 питань. Але є одне але. Після кожної правильної відповіді гравець має знайти на вулиці ще когось, хто знає правильну відповідь. За кожну помилку перехожого я буду віднімати від призу 100 гривень. Здається, легко, пішли грати. Друзі, ледь не забув вам сказати, що таку саму суму, як виграє наш гравець, ми перерахуємо на підтримку ЗСУ. Нам потрібна людина, яка відповість на питання «Купила мама коника». Купила мама коника, коник. А коник без чого? Скажіть, є така українська пісня «Купила мама коника, а коник без чого?» Без копит? Без копит? Ні, без ноги просто. Добрий вечір. Чи день? Без цього, пожалуйста. Без чого? Ми ще нічого не спротали. Це що я по-русски говорю, по-русски. Купила мама коника, а коник без... Можу загуглити? Це вже гуглять. В мене є якийсь хист. Я знайду зараз людину, яка з нами пограє. Добрий день. А ви не хочете у вікторину пограти з нами? Можна 1000 гривень виграти? Навіть 1,5. Хочу. Точно? Одне питання. Є така українська пісня «Купила мама коника, а коник без чого?» Без ноги. Без ноги? Клас, це правильна відповідь. І ви можете тепер виграти 1000 гривень або навіть більше, якщо пограєте з нами у коротку вікторину. Хочете пограти? Є час у вас, поки заряджається телефон? Не дуже хочу. Не дуже? Добре. Дякую. От. Ну тоді дивіться себе на YouTube. Доброго дня. Доброго дня. Я вас дивлюся на YouTube. Дякую. А Жеку взяли з собою, Женю? Ні, він одружився 3 дні тому, і в нього медовий тиждень. Ну, йому вітання тоді, Женя. Приїздив Рівне, на Рівне тебе дочекаєш. Ми тебе чекаємо, любимо. Хочете зіграти з нами? Я би зіграв. Давай знайомитись, як тебе звати? Вадим, майбутній ютубер. О. Також майбутній українського ютубу, я так надіюся. Ну, щось ми не останні дні такі. Ну що, почнемо твій зірковий час. Тим, що нас впізнав, нібито відповів на перше питання. Ти знаєш правила взагалі? Дивився цю вікторину? Я десь 1,5 роки назад дивився, ще рік назад. Правила такі. В мене є 5 питань. Якщо ти відповісиш на всі 5 питань, ти можеш виграти 1000 гривень. Але після кожної правильної відповіді, яку ти даєш, ми маємо з тобою тут десь знайти ще одну людину, яка теж знає правильну відповідь. Ага, от. І тоді ми переходимо до наступного питання. За кожну помилку, яку вони допускають, я в тебе від приза забираю 100 гривень. Так, перше питання таке. Якому персонажу належить фраза «Я тебе породив, я тебе і вб'ю»? «Я тебе породив, я тебе вб'ю» – це фраза по телевізору легше, думається. Це фраза персонажа якогось. А мене який час є? Ну, якийсь є, можна, я засікати не буду, але подумай, так. Це класика якась, літературна класика. Ну, так. Це британська. Хто когось вбив, типу, породив і вбив, от подумай. Якщо він когось породив, то це хто йому? А, це Бо. Ні. Ні, з Богом зв'язано. Це було б прикольно, якщо б Бог Христу сказав, я тебе породив, я тебе і вб'ю. Це батько сказав своєму сину. Так. Хто вбив свого сина? Це з фільму? З літературних героїв. Ну, правильно сказав, це літературна класика. Ні. О. От українська. Ще й українська класика. Ось так. Це Шевченко? Ні. Я навіть не знаю, це класика 20-го століття? Що запитати? Зараз ми будемо все грати. Бачите? Ну, батько вбив свого сина. Не пам'ятаєш? Кіно ще є таке. Богдан Ступка грав. Ну, я вже... Все, це вже дуже ви мені допомогли сильно. Це Тарас Бульба. Правильно. Тарас. Зарахуємо. Да. Тарас Бульба вбив одного з своїх синів, бо той був зрадником. В тебе є перше питання. Залишається 1000 гривень. Нам треба йти шукати по людях когось. Хто буде знати? Так, давай. Нам потрібні люди, які вчилися гарно в школі. Вон, я думаю, що... Дівчинка, можна вам питання? Ви гарно вчилися в школі? Українську літературу знаєте? Дивіться, мені задали питання, я на нього відповів з болем, звісно, але відповів. Питання звучить так. Кому належить фраза «Я тебе породив і я тебе вб'ю»? Пам'ятаєте, хто таке сказав? Ні, не пам'ятаю. Це українська класика, це мені теж допомагали.
Не пам'ятаєте, да? Так? Ну, це мінус 100 гривень, в тебе залишається 900, пішли шукати далі. Так багато життя, так? Дівчата, 30 секунд, література українська. Ну, чого ви такі? Ну, не стісняйтесь. Українське ютуб-шоу. 100 тисяч підписчиків. Одне питання. Питання провокативні. Ліся, кому належить фраза? В якому творі фраза була вжита? Я тебе породив, я тебе уб'ю. Це українська література. Дівчата знає. Дівчата знає. Так, кажіть, підказуйте. Це вас не до чого. Тарас Бульба. Не бійтесь. Ми вас не будемо забирати. Тарас Бульба, сказали, дівчата. Так, і що? Дякуємо вам, дівчата. Їм дякуємо, далі щасливого дня кажемо. Ніякої провокації. Я виграю, ти поділюсь з вами грошима. Ну що, клас, в тебе залишається 900 гривень, і ми переходимо до наступного питання. Два тютюньові. Так, головне лісопєд не пофукати. Так, тут лісопєди фукаються. Тепер питання, думаю, тобі буде полегше. Ти спортсмен. Який клуб тренував Валерій Лобановський? Динамо Київ. Так, це правильно. Хлопці, 15 секунд питання, і ви йдете далі. Одне питання. Мені допоможіть. Вам що важко, мені допомогти. Який клуб тренував Лобановський? Йдете далі. Ви знаєте. Мені допомогти. Лобановський, не знаєте, тренер український. Так, скоро я знаю. Я не футболіст. Так, а треба бути українським. Я взагалі не переймаюся футболом, тупим. Ти тупий, я бігаю там, дураки. Ладно, ми, да, вони не хотіли відповідати, тому ми це не будемо рахувати. Хлопці, можете допомогти мені 10 секунд? Мені треба, щоб ви відповіли на питання. Одне питання, коротке, і ви йдете далі. І ви йдете далі. Про футбол. Який клуб тренував Лобановський? Ви ні до чого не зобов'язуєтесь. Все, дякую. Дякую. Так, ми відповіли на друге питання, і в тебе все ще залишається 900 гривень. Переходимо до третього питання. І третє питання звучить так. Скільки років триває президентська каденція в Україні? Президентська каденція в Україні триває? Або один термін президента. Хочеться сказати 4 роки, але не хочеться помилитися. Подумай. Які є варіанти в тебе? Верховна Рада може бути 4, парламент 4, а президент може бути 5. Да. Дивись, в тебе є один раз дзвінок другу. Тобто ти можеш, коли в тебе є сумніви, але ти розумієш, що хтось зі твоїх знайомих може знати точно, можеш подзвонити. От зараз можеш використати цю тему, якщо ти не впевнений. Були вибори. Зеленського вибрали 19-го року, Порошенка 15-го. Це ж були чергові вибори. А ні, це були позапланові вибори. Так. Але Порошенко весь срок відбув. І після того обрали Зеленського. Зеленського обрали в 19-му році. Ну подумай, подумай. Або, я ж кажу, або можеш подзвонити комусь. Або, ну, якщо впевнений, що 4, можеш відповідати 4, але в тебе немає права на помилку. Тобто, якщо помиляєшся, все, ми йдемо шукати іншого гравця з тобою. Так, шкода буде. Не хочу так цього. То, ну, я позвоню, значить. А якщо трубку не візьмуть, часто від мене беруть. Гроші в борг просиш? О, кум, оцей то мені поможе. Кум, як кума звуть? Олег. Алло. Олег, ти зараз на гучномовцю. Я, коротше, тут участвую в Рівному в ютуб-шоу. Тобі потім розкажу деталі. І треба, ну, одне питання, на яке ти мені треба, щоб 100% правильно відповів. Бо в мене один шанс. Скільки часу триває в Україні президентська каденція? Тобто, скільки часу президент в Україні? Який термін президентства в Україні? 4 роки. Дивись, я теж сказав, мені треба 100% відповідь. Я це теж знаю так автоматом. Ну, ти можеш попутати з парламентом. Давай, це не тупи, ну, то вже тобі кажуть гугли, прямо ведучі. Я почекаю 10 секунд. Сказали б свій номер, лучше вам позвонив би. Он дівчина зараз поможе мені. Давай на свій номер. Підписуйтесь. Що там? Тебе що, інтернету немає? Давай, коротше. Я тебе погано чую. 10 секунд, ти справишся чи ні? Бо то вже стидно за тебе. Ну добре, давай, коротше. Ти мене дуже сильно виручив, я не забуду цього. Так, ну, я кажу, ти можеш зробити висновок з того, що я тобі натякаю,
Я ж тобі кажу, подумай, набери. Ну, типу, з цього так, да, але я вже участвував в такого роду програмах, то я не знаю, ну ви чесна наче людина. То ті люди часто ну, використовують це в своїх цілях, тобто ви зрозуміли. Я думаю, можливо, ну, ви теж так, але наче невеликі гроші. Тим більше зараз курс таки долара. Да, все. Більше підказок немає. Ну окей, 5. 5, все, моя остаточна відповідь, 5 років. Впевнений? Так. Не 4? Ні. Ну, це правильна відповідь. Дякую. Так, дійсно, президентська каденція в Україні дорівнює 5 років. А парламент 4, так. А парламент 4, так. Я... Добре, ну, непогано відповів загалом, так. Да, загалом непогано, але тепер нам потрібно знайти когось, хто ще відповість на це питання. Ось ідуть дорослі чоловіки, вони точно можуть знати. Не будемо знати. Одне питання, коротенько. 10 секунд, ні. А ви нам допоможете, одне питання. І все. Ні до чого не зобов'язуєте. Скажіть, скільки президент в Україні часу триває президентство в Україні? І ви далі йдете. Це мені допомога ваша потрібна. Ви пам'ятаєте? Скільки Кучма років сидів? Ребят, я в політиці десь, чесно. Не пам'ятаєте, ні. Ну тоді вибачте. Не знаєте? Ну, це мінус 100 гривень в тебе, залишається 800. Так, і нам потрібно шукати ще когось. Давай, да, щоб не втрачати багато грошей, давай більш ретельно підходити до вибору гравця. Я знаю, треба купу брати. Вони як мінус 100 гривень, але 3 голови, правильно. Ти точно дивився наші програми до цього? Добрий день. Одне питання, нічого не зобов'язано. Не треба. Не хочете мені допомогти? Ну, не будьте такими злими. Але ви злі. Може ви? Одне питання. Мені потрібно відповісти, скільки часу президент в Україні, каденція президента, скільки років триває? Від початку до закінчення? Президент, один президентський термін. Скільки? 5 років. Так, це правильна відповідь. Дякую вам. Да, ви допомогли хлопцю просунутися далі в вікторині. Так, ми відповіли вже на 3 питання, і в тебе залишається 800 гривень. Непогано йдеш. Да, у нас, здається, рекорд 700 був. Треба передивитись. Чи 700, чи 800. Напишіть в коментарях, я вже сам не пам'ятаю, давно знімали. І в нас наступне питання. Українське кіно дивився? Що знаєш з українських фільмів таких? Тарас Бульбу. Ні, знаю, це серіал оцей. Ні, а таке, знаєш, більш класичне українське кіно. Пам'ятаєш, комедії якісь? Оце дивилися недавно, там про козаків, я забув, як він називається, два козака, які ганяли, ну не зовсім зрозумів, 60-х років, здається, фільм, чи 50-х, такий погано. Ага. Ну от з тих часів, в мене до тебе питання, за ким ганявся Свирид Голохвастов? Оце то мертве питання для мене, похоронне. Відповідь на це питання починається так само, як і питання. Ага, за кимось. Так. От за ким? Подумай. Подумай, просто пригадай український фільм, який називається «Зі слів за». Там два слова ще. Вже підказую, витягую тебе, хочеться, щоб ти виграв. Ще новий був фільм, там ще Сердючка знімалися. Робили ремейк. О, це то вже надіжна підказка. Так я повню, 2000-ні. Дай, ну я подумаю. Так і я не дивився. Та моя мамка дивилась і нас заставляла за двома зайцями. Не пам'ятаю, це так пауза. І це не відповідь? Так. Це відповідь. За ким ганявся Свирид Голохвастов за двома? Свирид Голохвастов ганявся за двома зайцями. Так. Ура! Ура! Спасибо, Вірті Сердючці. Так, є четверта відповідь. І тепер давай шукати. Ну я тобі точно скажу, що треба шукати когось не дуже молодого. Доброго дня. Доброго дня. Можна вас на секундочку потурбувати? Одне питання просте. За ким ганявся Свирид Голохвастов? Ви знаєте? За двома зайцями. О, все правильно. Дуже вам дякуємо. Ви допомогли хлопцю просунутися в вікторині. Є 4 питання. Я тебе вітаю. 4 дякую. Питання 800 гривень в тебе дякую. На рахунку. Але загалом питань? 5, залишилось одне, але воно трохи складніше, там буде 4 варіанти відповіді, тобто тобі треба буде обрати правильно. І це складніше, ніж без варіантів? Ну, подивимось. Питання таке. Найменший за кількістю населення обласний центр України. І варіанти такі. Хмельницький, Житомир, Ужгород або Ізмаїл. Ну, я географію дуже добре знав. Тут зразу одне скидається в очі. Зразу, що Ізмаїл – це Одеська область, і це ніяк так. Не... Тобто вже мінус один варіант в тебе є. Залишається 3. Хмельницький, Житомир або Ужгород. Думаю, що з них найменше? Житомир найбільший.
Бо біля Києва великі міста зазвичай. Потім залишилось в нас Хмельницький та Ужгород. Та Ужгород. Хмельницький теж доволі індустріал сіті. Ужгород – моя остаточна відповідь. Точно, ти впевнений. Питання звучало – обласний центр? Так, найменший за кількістю населення – обласний центр України. Хмельницький, Житомир, Ужгород або Ізмаїл. Ізмаїл ми відкинули, це правильно, це була така уловка та, для тих, хто не дуже добре вивчав географію. От, Житомир, ти кажеш, що великий, бо біля Києва, так? Ну, бо Житомир просто, бо знаєш, що він великий, там більше 300, я думаю, точно тисяч. Хмельницький, от Хмельницький, Ужгород, як? Ну, якщо дані довоєнні, то Ужгород, мабуть, менший був. Да, ну, це то... за, ну, за, ну, зараз вже немає точних даних. Да, ми беремо останній перепис населення, офіційні дані. Тобто це там, здається, 17-й рік чи 19-й. Ужгород, ну там і гори, і немає людям можливості висотки строті, взагалі площі не такі великі, земельні для людей. Ужгород остаточна відповідь. Якщо я молодець, то вже так. Ти обрав Ужгород, і це правильна відповідь. Вітаю тебе. Ти відповів на 5 питань, в тебе залишається 800 гривень. Залишилось знайти когось, хто відповість тобі на це питання. Ти вже точно виграв. Тепер нам треба вирішити, чи це буде 800, чи менше гривень. Тепер треба знайти когось, хто одразу тобі скаже ту саму відповідь. Ризикувати не будемо. Так, давай думати, хто може нам підказати в цьому. Ці люди чули все, що ми казали. Цих ми не можемо. Вибачте, а можна вам одне питання? Мені допомогти, і ви підете далі. З географії України. Точно, да, бачу, розумна людина. Да. Не дуже. Ну, зараз перевірте. Дивіться, питання таке. Найменший за кількістю населення обласний центр України. І є 4 варіанти відповіді. Хмельницький, Житомир, Ужгород або Ізмаїл. Ізмаїл – це обласний центр? Ну, ми не запевняємо. Це варіант відповіді. На... Якщо найменший, я думаю, що Ужгород, напевно. Так, це правильна відповідь. Дякую вам. Дякую, мені допомогли. Гарного дня вам. Ну що, я тебе вітаю. Дякую. Ти дуже класно впорався, ти виграв 800 гривень, але в нас є для тебе пропозиція супергра. Тобто в тебе 100% залишається 200 гривень. Угу. Да? Але якщо ти зіграєш з нами в супергру і відповісти ще на одне питання, ти можеш подвоїти свою суму і забрати 1600. Ну, окей. 200 в тебе незгораєма сума є. Ну, я зрозумів, да, 200 гривень я вже по піцу з'їм сьогодні. Да. Піцу з'їш, точно, да. Але можеш забрати 1600. Граємо? Граємо. Граємо. І так ми граємо в супергру. Крута заставка. Супергра. Питання таке. Що таке Борисфен? Знаю. Футбольний клуб. Ну, я це не остаточна відповідь, я прикалуюся. Футбольний клуб, ще коньяк такий є. Названий в честь річки. Якої річки? А ще якась річка має бути. Ну, це... Лівої протоки Дніпра, треба сказати, чи... Ні, ну в сенсі... Це не сучасна назва. Ви до цього, певно, да? Ну, так? Ну, так. Ну, от, тобто, що... Ну, Борисфен – це... ну, так, це, ти правильно вже сказав. Все, тільки тепер тобі треба здогадатись, що це не сучасна назва чого. Ти всі слова назвав, треба тепер їх скласти докупи. От це, ну, це... Як це водойом українською? Водойма. Водойма, да. Так. А саме річка, правильно? Так. Добре. І це її давня назва. І тепер тобі треба річку назвати. Культова річка, певно. Ну. Я в школі погану історію вчив. Географії лучше. Ну, ви обери одну з річок українських і скажи. Ну, хай буде. Він коньяк. Ви помните, з якої області той коньяк? Тобі це багато, щоб... Ну. Дніпро. Ну, так, Дніпро. Так, це правильна відповідь. Просто... Це давньогрецька назва річки Дніпро. Тобто в грецьких трактатах, коли вони писали про ці землі, вони Дніпро називали Борисфеном. Це я запам'ятаю на все життя, і це дуже важливо буде. Буду писати вірші, буду Борисфеном називати. Це, я тебе вітаю. Дуже дякую, круто. Дуже дякую, круто. Дуже, блін, дуже так класно, що ти сам підійшов, сам поздоровкався, да, і знайшов свою перемогу. Молодець. Взяв поїсти. Все. Все. Клас. Все, рівне. Заробляйте гроші на своєму інтелекті.
Лиманку. Давайте значили. Ну давайте, давайте і сотку давайте. Давайте, якщо є. Все, давай, іди. Нормально, все є. Головне, щоб було, я просто взяв поїсти. Все. Все. Клас. Все, рівне. Була інтелектуальна розважальна вікторина, хто знає, з міста Рівне.